зазначити, що квартирна черга протягом поточного року зменшилась на 15%. 10 років тому було розпочато будівництво житлового будинку по вулиці Панаса Мирного в місті Хмельницькому. 9 років тому по вулиці Чорновола, 6 років по вулиці Зарічанській. Проте тільки цього року завдяки інвестиційним програмам наполегливості керівників управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області цей процес зрушив з місця. І ми з задоволенням констатуємо, що ці будинки здані в експлуатацію і родини міліціонерів отримують сьогодні довгоочікувані ключі від квартир. Ключі від квартир у новозбудованому будинку по вулиці Зарічанській, 9, отримують майор міліції Бакун Сергій Михайлович, заступник начальника управління карного розшуку МВС, учасник антитерористичної операції. Прапорщик міліції Божок Юрій Олексійович, інспектор патрульної служби батальйону патрульної служби Хмельницького міського відділу УМВС. Підполковник міліції Бондарчук Віталій Васильович, заступник начальника управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС. Підполковник міліції Борейко Олександр Васильович, начальник сектору управління карного розшуку управління. Підполковник міліції Березовський Тарас Сергійович, старший оперуповноважений управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю управління Міністерства внутрішніх справ. Бурковська Наталія Юріївна, спеціаліст відділу фінансового забезпечення та бухгалтерського обліку ВОМВС. Войтюк Анатолій Васильович, інженер автогосподарства управління Державної автомобільної інспекції УМВС. Підполковник міліції Соболєв Дмитро Васильович, командир батальйону патрульної служби Хмельницького міського відділу УМВС. Сьогодні світлого і чарівного свята Святого Миколая. Ми вручили для них спортивний одяг, побутову комп'ютерну техніку і інші ігрушки. За те, що попри свою важку роботу і про напружений графік, лише все одно пам'ятаєте про діток, яких немає ні мами, ні тата, але зате в них є ви, які організовуєте свята. А чим більше подарунків для дітей, тим краще свято. Дякуємо вам. Всього саме краще. Дякую за те, що ви, я думаю, це дуже важлива справа, тому вам великого. Спасибо. Вашу допомогу.